На Кіровоградщині призупинили роботу всі три уранодобувні шахти. Копальні вивели у прості через брак фінансування. Робоче устаткування і транспорт на шахтах в аварійному стані. Коштів на їхнє оновлення держпідприємство «Схід ГЗК» немає. Також критично не вистачає диспалива та розхідних матеріалів. Видобувати урановий концентрат за таких умов небезпечно, бідкаються гірники. Наразі в шахтах працює лише чверть від всього колективу. Це переважно обслуговуючий персонал. Працівники відкачують воду, аби копальні не затопило. Додамо, наприкінці липня за дорученням Міністерства енергетики для стабілізації комбінату держкомпанія «Енергоатом» виділила близько 90 мільйонів гривень. Проте цієї суми вистачило лише на зарплати гірникам. Для безперебійної роботи копалень треба ще щонайменше 80, підрахували у профспілці «Схід ГЗК». У зупинці шахт гірники звинувачують керівників Міненерго. Якщо необхідна сума не надійде на рахунок комбінату впродовж тижня, шахтарі пригрозили розгорнути акцію протесту під Кабміном. Ніякі законодавчі акти не підтримуються і законопроекти не підтримуються на розвиток підприємства і галузі в цілому, то це веде до знищення підприємства, перше, і друге, знову ж, це порушення і закону, і недотримання того ж указу і рішення РНБО. Тому за такі дії потрібно перших керівників міністерства,